Цесіль. Вона освячена у церкві на Пасху. Ну що, ти взяла якусь річ свого сина? Це все, що знайшли від нього. Все, що нам лишилося. Це дуже добре, тому що лишилася дуже сильна енергетика. Ну що, ти готова її віддати мені? Ти хочеш побачити свого сина? Так. Давай долоні. Ця свічка також освячена у церкві. А тепер роби, як я тобі сказала. Як тінь моя скрізь зі мною поруч ходить. Нехай Михайлик мій до мене приходить. Тінь моя поруч стане. Бог згадає раба Божого Михайла. Янгол мій охоронець покличе Михайла, якщо він ще живий. Кличу, кличу, веду, веду. Господи, поможи. Михайлика поверни. Амінь. А тепер висипай сіль сюди. Висипай. Мамо! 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 Сонько! Сонечко, Соня, що з тобою? Соня! Що, опять Віолетку ждете? А между прочим, за таке халатне отношення і к роботі, і к людям, таких як мене, увольняють. В неї, напевно, якась поважна причина. Звісно, в неї дуже поважна причина. В неї звезди не в той ряд і не в ту позу стали. Так, часу більше немає. Почнемо без неї. О, звезда пленительного щастя. Ой, доброго ранку. Вибачте, будь ласка. Вибачте. Я сподіваюся, не дуже спізнилась. Конечно, нет. Ні. Андрій якраз почав вводити нас в курс справи. Чудово. Я так боялася пропустити щось важливе. Знаєте, телебачення – це взагалі така непередбачувана річ. У мене була зустріч з головним продюсером. Ну, він просив поради щодо подальшого розвитку нашого шоу. А знаєте, ну, такі речі просто ж не вирішуються тільки за хвилину, розумієте? Ну, куди вже нам смертним? Де ми? А де ви з вашими продюсерами? Знаєте, Юрій Іванівно, от не треба цих шпильок. Між іншим, там на мені тримаються усі рейтинги. Хто б сумнівався, я так точно ні. І мене там дуже цінують і поважають. Віолет, ми вас теж дуже цінуємо і поважаємо. Тому, якщо ви не проти, з вашого дозволу, хотілося б перейти до справи. Звичайно. Тому що справа термінова і часу дуже мало. Мова піде про життя і смерть дитини. Шестирічний Михайло Ломачевський рік тому безслідно зник. Він гостював у діда. Через витік газу стався вибух. Дідусь загинув, а хлопчика так і не знайшли. Ні живим, ні мертвим. Це, звичайно, страшна трагедія. Я дуже співчуваю батькам, але що тут містичного? В самій трагедії ніякої містики. Але рік потому на місці вибуху люди почали бачити чи то привида, чи то духа дитини. Вона звернулася Галина Пустовіт. Вона медик і брала участь у пошуках. Так ось у неї є версія, що хлопчик міг вижити, провалившись у колектор під будинком. А привид, якого бачать люди, це астральний дух дитини, який просить про допомогу. Ну, між іншим, в цьому є сенс. Вчення про астральних або, як то кажуть, духовних двійників дуже давні. Це є у східних релігіях. Людське тіло випромінює енергетичні хвилі.
і деякі люди вміють ними керувати. Ну, так би мовити, акумулювати їх. Цікаво інше. Як упродовж цілого року ця дитина могла вижити в колекторі? Це ж неймовірно. Проте екстрасенси, до яких зверталася і Галина, і мати хлопчика, цю версію підтверджують. Слухайте, якщо вони дійсно в це вірять, чому вони туди не спустяться і не обшукають цей колектор? Тому що там прокладено силовий кабель. І без дозволу та спеціалістів цього робити не можна. Дозвіл не дають. Чиновники, сам розумієш, не вірять у цю історію. Ну добре, припустимо, що Галина права і хлопчик дійсно якимось дивом вижив. Чим ми можемо допомогти? Переконати рятувальників, що астральні тіла дійсно існують? Галина просто хоче, щоб ми докопалися до правди. Зникнення хлопчика рік тому і нещодавній феномен просто не дають їй спокою. До того ж, мати на межі нервового зриву. Вони хочуть розібратися у тому, що відбувається. Знаєте, друзі, я гадаю, що варто взятися за цю справу. Хоча б заради малого. Ви самі знаєте, що я в ці астральні штучки не дуже вірю. Але якщо є, бодай, найменший шанс, що дитина жива, слід це зробити. Абсолютно з тобою згоден. Тому почнемо з зустрічі. Марина, ти поговориш з Галиною, а ти, Женя, навідайся до батьків хлопчика. Дізнайся, що вони про все це думають. Галина домовилася зустрітися з моєю помічницею на тому ж місці, де зник Михайлик. І де тепер почав з'являтися його дух. Жінка добре пам'ятала той жахливий день, коли щезла дитина. Наша бригада швидкої перша виїхала на виклик. Я цього ніколи не забуду. За словами Галини, трагедія сталася просто на очах батьків Михайлика. Чоловік та жінка лише на півгодини залишили дитину з дідусем і пішли до магазину. А коли повернулися, застали жахливу картину. Будинок палав. Згорьована мати хотіла кинутися у вогонь за сином. Ой, я цього крику та розпачу ніколи не забуду. Тіло дідуся ми знайшли одразу ось хлопчика Михайлика. Не знайшли? Ні, тільки шматок рукава від куртки, яку він навіть не встиг зняти. Я живу тут неподалік, тому знаю ці місця і про старий колектор. І одразу ж сказала шукати там. Я вас не послухав? Та ні. Через 3 дні пошуки припинили, і дитину визнали зниклою безвісти. І якось всі заспокоїлися, окрім матері. Я дуже часто її бачу ось тут, біля будинку. Але я так розумію, що про цей випадок ви теж не забули. Чесно кажучи, життя взяло своє. Але десь 2 місяці тому почали коїтись якісь дивні речі. Галина запевняла, що стала чути голос хлопчика, який кликав її і просив допомогти. Допоможіть, мені страшно, будь ласка. В мене того дня була важка зміна. Ну, я подумала, може, привиділося від втоми. А з наступного дня я почала чути голос постійно. Невдовзі до дивного голосу додалися ще й страхітливі сни. Тьотю! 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 Чого ви мене не знайшли? Чого ви мене не знайшли? Допоможіть! А далі невідома сила потягнула Галину до зруйнованого вибухом будинку. Там жінка і зустріла маму зниклого хлопчика. Я знала, що вас тут зустріну. Часто вас тут бачу. А ви... Обличчя знайоме? Я з тих людей, які рятували вашого хлопчика. Ви вибачте, я не хотіла ятрити душу, але з вами останнім часом нічого дивного не відбувається? Ви про що? Ви після трагедії свого сина не бачите? Бачу.
теж? До вас він також приходить. І так я зрозуміла, що це не перевтома і не галюцинація. Софія теж чула голос і бачила такі ж самі сни. А через тиждень сталося дещо незбагненне. Того вечора Галина поверталася додому. Раптом у зруйнованому будинку почула голос хлопчика. Тьотю! А потім побачила всередині і його самого. Тьотю, допоможіть! Тьотю! Допоможіть! Знайдіть мене! Знайдіть мене! Тьотю! Знайдіть мене! Спасіть! Тьотю, спасіть! Допоможіть! Знайдіть мене! Тьотю, допоможіть! Знайдіть мене! Тьотю, допоможіть! Допоможіть! Я сама медик і знаю, що таке галюцинація. Це було не марево. Я розпитала людей, виявляється, не тільки я бачила хлопчика. Михайлик дуже часто являється тут уночі. Я зрозуміла. Сподіваюся, ви не проти здати кров для незалежного медичного обстеження? Та ні. Головне, щоб це допомогло врятувати хлопчика. Скажіть, ви не знаєте, що це за жінка? Яка? Я щойно тут бачила жінку. Тим часом Женя приїхав до батьків зниклого хлопчика. Подружжя таки не змирилося з важкою утратою. От. Дитяча кімната й досі мала точнісінько такий вигляд, як і рік тому, у день зникнення Михайлика. Це Михайликів зріст. Востаннє він мірявся саме за день до того жахіття. Я взагалі тут тільки пил прибираю, боюсь щось порушити. Раптом він повернеться і щось не знайде. Не хочу, щоб він засмучувався. Дружина нікого сюди не пускає, навіть мене. Ви перший, кого вона сюди привела. Скажіть, Віктор, ви теж бачили його там, на руїнах? Знаєте, я намагаюсь те місце обходити 10-ю дорогою, щоб не ворушити рано. А от Соня? Та й до мене він одразу прийшов. Я довго ходила там, молила, благала і... Після тієї розмови з Галиною, коли Софія дізналася, що їм обом сняться одні й ті ж сни, вона мало не щодня приходила на місце зникнення сина, аби знайти відповіді. Одного разу жінка зустріла там дивну незнайомку. Те, що та розповіла, стало для Софії справжнім шоком. Вибачте, будь ласка. Я вас злякала. Ви його теж бачите? Кого? Ну, вашого сина, Михайлика. Ви взагалі хто така? Ви мене не пам'ятаєте? Та я ж Олевтина. Я живу тут неподалік. Я дуже часто приходила до вашого покійного свекра. Світла йому пам'ять. Я також дуже досвідчений екстрасенс. Я не хочу вам дарувати марну надію, але мені здається, що люди бачать тут зовсім не привида. Я думаю, що ваш Михайлик живий. За словами Софії, одразу після знайомства Алевтина запросила її до себе на сеанс, щоб спробувати розібратися, що сталося з Михайликом. Матір Божа, заступниця, і всі світі допоможіть мені. Матір Божа, заступниця, і всі світі допоможіть мені. Матір Божа, заступниця, всі світі допоможіть мені. Я зв'язок і відчуваю його. Він ще з нами на цьому світі. Де саме він? Я не можу цього точно сказати. Там, де він зараз знаходиться, дуже темно, сиро, і він дуже знесилений, тому і посилає тільки астральне тіло. А як я його можу побачити? Чому він до вас приходить, а до мене ні? Зв'язок перервався, не можу нічого більше сказати. Якщо ви хочете його побачити, так, я можу вам у цьому допомогти. І ви вирішили скористатися її допомогою, так?
Вона казала, що мій свекор, Вітін батько, колись їй дуже багато чим допомагав. Ось вона вирішила віддячити. Я довго не наважувалася, а 2 дні тому вирішила піти з нею. Це все була правда. Мій хлопчик, мій синочок, він був там. Він просив допомогти. І він ще живий. І поки що живий. І ми маємо його врятувати. Лікар швидкої допомоги Галина Пустовіт просить розшукати зниклого рік тому хлопчика. Михайлик щезнув у будинку під час вибуху і страшної пожежі. На місці трагедії і досі не знайшли жодних доказів, що дитина загинула. І тепер, рівно через рік, астральний дух хлопчика приходить до батьків і сусідів. Він наляканий і благає звільнити його. То що насправді відбувається? Невже Михайлик живий і відправляє до людей свій астральний дух, аби врятуватися? Отже, тут жив Михайлик з дідусем. Так, це його квартира, точніше те, що лишилося. Скажіть, будь ласка, а хлопчину бачили тільки біля цього будинку? Здається, що так. Софія після тієї жінки-екстрасенсу зустрілася зі мною. Я зрозуміла, якщо дитина врятувалась, то тільки у цьому старому колекторі. А ви ж самі бачили, там все завалено. Ми до кого тільки не зверталися. І до рятувальників, і до поліції, і до мерії. Ніхто нам не вірить. Ви щось знайшли? Пліснява. То ви думаєте, що нам все це зважається через Плісняву? Я ж сюди у будинок не заходила, оце тільки з вами. Я поки що не знаю, але перевірити не завадить. Взагалі-то я в цю астральну маячню не вірю. Але люди кажуть, що покійний дідусь був екстрасенсом. І багато хто до нього звертався. Угу. А до чого тут хлопчик? Він любив хлопчика і навчав його. Оце що? Я поки що не знаю, стосується це справи чи ні, але стружка свіжа. Хтось її сюди приніс. А яке прізвище було у власника квартири? Ломачевський Василь Степанович, здається. Скажіть, це прізвище вам невідоме? Ні, не знайомий. Я з відселенням мешканців теж допомагала, але людини з таким прізвищем не пригадую. Угу. Цікаво, звідки тут цей паспорт і чому захований? Женя продовжував спілкуватися з батьками зниклого хлопчика. Віктор розказав, що їхні сусіди усіма способами домагаються, аби старий колектор на місці трагедії таки розкопали. Нам все одно, хто буде розкопувати цей колектор, аби нашу дитину знайшли. Ви знаєте, з того часу, як з'явився хоч якийсь шанс, що він живий, як ми зможемо жити, якщо не вчепимося за нього? Ми маємо знати, ми маємо бути впевненими. Інакше ми з глузду з'їдемо. Андрію, вибачте, будь ласка, що я останнім часом так мало вам допомагаю, але мушу вам зізнатися, ця справа мене зачепила. На жаль, я не змогла знайти способу зафіксувати астральне тіло, але я склала гороскопи і Михайлика, і його дідуся. Є щось, що може нам допомогти? Є дещо несподіване, але це стосується не Михайлика. Про нього тут все ясно, у нього дійсно рік тому почався важкий період, і я просто не сумніваюся в тому, що він живий. Ну, краще сказати, майже не сумніваюся. А от щодо його дідуся, тут зовсім інша справа. Його гороскоп, ну, геть не збігається із тим, що ви мені розказали. Ну, можливо, ви щось наплутали. Я? Андрію, я не могла нічого наплутати. Скоріш за все, це ви дали мені неправильні дані. Інакше виходить, що він мав померти не рік тому, а ще у дитинстві. Знаєте,
Будь ласка, перевірте його дані і повідомте мені, коли дізнаєтесь. Побачимось. Схоже, справа буде непростою. Отже, рік тому хлопчик зник під завалами згарища. А тепер на тому ж місці з'являється його астральний дух і просить про допомогу. Що це? Михайлик і справді застосовує екстрасенсорні здібності, аби врятуватись? Але тоді як він виживав увесь цей час? Чи може річ в іншому? Видіння? Але від чого? Може це результат впливу плісняви, яка за рік розрослася в будинку? Можливо, під час вибуху вивільнився якийсь токсин? Чому ж подіяв саме зараз? Чи все це лише якась вистава? Але кому знадобилося давати примарну надію згорюваним батькам? Галині? Щоб знову розпочати пошуки і зрештою довести, що тіло хлопчика саме в колекторі? Чи не надто жорстоко? А якщо усе це на руку екстрасенсу Алевтині? Вона першою озвучила версію про астральне тіло, і саме вона зараз збирає гроші на пошукові роботи. Може, це просто хитра афера? Але як Алевтині вдається влаштувати появи хлопчика? І не менш цікаві запитання, чий паспорт знайшла Марина і що за жінка за нею стежила? Версія з екстрасенсом пройдисвідкою поки що здавалася мені найбільш вірогідною. Тому я попросив Марину якомога швидше зустрітися з Алевтиною. Давайте одразу все з'ясуємо. До цих грошей я не маю ніякого відношення. Але ж, наскільки мені відомо, саме ви їх збирали на якихось німецьких рятувальників. Ну так, я започаткувала цю кампанію у соцмережах, серед сусідів. Але ж я хочу зауважити, що картки були оформлені на батьків Михайлика, на Соню та Вітю. І тільки вони могли зняти гроші. Ми намагаємося знайти правду. І більш того, ми хочемо допомогти знайти хлопчика, якщо, звісно, це ще можливо. Можливо. А ви знаєте, ким був його дід? Здається, його вважали екстрасенсом. Не вважали. Він ним і був. Це був найсильніший екстрасенс, якого я знала. А ви знаєте, у чому полягав його дар? Він міг переходити в астральне тіло. Я це бачила на власні очі. Алевтина зізналася. Вона часто ходила до діда Василя на прийом. Майже завжди у кімнаті знаходився його онук Михайлик. Алевтина була впевнена, це не випадково. Не бійся, він нам допоможе. Він бачить те, чого я побачити не можу. За словами Алевтини, дідусь Василь багато чого навчив онука. Астральний дух зниклого Михайлика прийшов і до неї кілька тижнів тому. Допоможіть! Допоможіть! Знайдіть мене! Знайдіть мене! І це чортяка навчив малого входити в астральне тіло. Хоча це дуже дивно. Він не міг успадкувати його дар. Чому ви так впевнені? Тому що вони не були рідні за кров'ю. Михайлик був всиновлений. Чекайте, з приводу всиновлення. Ви впевнені? Звідки ви про це знаєте? Ну, я ж екстрасенс. А Вітя вам нічого не казав про це? Вітя взагалі дуже такий дивний. Вони дуже погано спілкувалися з дідом Василем. І Вітя не вважав діда Василя талановитим. Він ставився до його дару якось так скептично. А скажіть, вам відомі якісь деталі з приводу всиновлення? Ну, наприклад, в якому віці це було? Лишилася рідня чи ні? Ну, про це краще вам запитати у Віті та Соні. Як виявилося, Михайлик був прийомною дитиною. Але ані Софія, ані Віктор про це не прохопилися жодним словом. Це насторожувало. Тому я попросив Женю зустрітися з подружжям ще раз. Вдома мій помічник застав лише Віктора. Соня знову пішла до того будинку.
А що, власне, сталося? Хотів просто дізнатися, навіщо ви приховали те, що дитина вам не рідна? Нічого ми не приховували. Просто, яке це має значення? Ми виховували його як свого. Ви що думаєте, що ми його ображали чи що? Ми хороші батьки. Ані трохи в цьому не сумніваюся. Просто зрозумійте, такі речі можуть впливати на хід розслідування. Можливо, він нікуди не зникав, а його викрали. Кровні родичі, рідна мати, наприклад. Його рідна мати тут ні до чого. Вона померла. Давно. Із родичів у нього залишився тільки батько. Знаєте, хто він, де живе? Так, звичайно, тут недалеко, у сусідньому селі. Але я переконаний в тому, що він в тому не замішаний. Бо відколи Михайлик зник, він про нього навіть не спитався. Може, тому і не питав. Бо знав, де хлопчик. Я тим часом намагався дізнатися у фахівця, чи взагалі можливо, щоб дитина прожила сама увесь рік у колекторі. Експерт запевняв, у випадку з шестирічною дитиною це мало ймовірно. Олексій Борщевський, керівник пошуково-рятувального підрозділу Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Досвід роботи 20 років. Історію, схожу з появою астрального духа, я теж знаю. У Мексиці у 85-му році, після великого землетрусу, стався такий випадок. Одного хлопчика більше місяця шукали. Люди бачили його у вигляді приводу на руїнах. Як знайшли? На жаль, ні. Виявилося, що його взагалі не існувало. А що ж тоді бачили люди? Нічого. Цей хлопчик існував в їх головах. Фахівці це пізніше назвали колективним навіюванням та психозом. Тобто люди бачили хлопчика одразу після землетрусу. Ну, це може бути наслідком стресу чи паніки. Так, звичайно. У нашому випадку минув майже рік. Пристрасті вже вляглися, нерви заспокоїлися. Звідки взятися масовому психозу? Цього я вам вже не скажу. Знаю лише одне. В моїй практиці астральні тіла своїх господарів ще жодного разу не врятували. Поки я спілкувався з експертом, Женя поїхав за адресою, яку дав йому Віктор, до рідного батька Михайлика. З'ясувалося, що чоловік працював на пилорамі, а отже міг занести стружку, яку Марина знайшла в зруйнованому будинку. А що ви там видивляєтесь? Ідіть отсюда! А то поліцію визову. Вибачте, будь ласка, перепрошую, я просто хотів поспілкуватися із господарем. Я хочу з ним поговорити стосовно сина. Та що з ним говорити? Що він вам скаже? Отдав дитину і з кінцями. Так, а де сам Гена зараз? В дурдом його забрали з Білочкою. П'є Генка, крепко п'є. От того й дитину віддав. Хоча неізвісно, де малому краще. Чи тут з папашою-алкашом, чи там у нових родителів. А чому ви так кажете? Наскільки мені відомо, Софія із Віктором любили його як рідну дитину. Якби любили, то дитина б не тікала б сюди. Я знаю, бо дивилась за ним, годувала його, поки ті родителі знову не приїжджали і не забирали. Ну не нужен їм був наш Міша. Не нужен. Тамара розповіла, що батьки постійно віддавали Михайлика його дідусю Василю, аби той слідкував, щоб хлопчик більше не втікав у село до рідного батька. Так а це Гена, батько Мишка. Як давно він в лікарні? Тижнів два десь, не менше. А на пилорамі він ще працює? Та де там? Ще перед цим уволили. Я перевірив. Рідний батько Михайлика, він дійсно два тижні як у психлікарні. А от щодо цієї жінки, яка розповідала про Віктора і Софію, я б не дуже їй вірив. Бо вони суперники за всиновлення. І Тамара дуже зла, що її обійшли. Настільки зла, що могла б викрасти хлопчика і знущатися над законними опікунами? Цілком ймовірно. Я про всяк випадок встановив камеру напроти її подвір'я. Якщо дитинка дійсно в неї, ми це у будь-якому разі побачимо. Так, а що з твоїми знахідками у будинку? Пліснями тут ні до чого, спори цього виду галюцинацій не викликають.
Токсичних речовин я не виявила ані в будинку, ані біля нього. Щодо стружки. До речі, зграба, досить дорога порода дерева. Знайдеш її не всюди і використовується в меблевій промисловості. На жаль, це не дуже нам допомагає. Бо на меблевому виробництві жоден з фігурантів нашої справи не працює. Ну, можливо, ця стружка взагалі не має ніякого відношення до нашої справи. Хто завгодно міг її туди занести. Сподіваюсь, ти маєш рацію. А паспорт, який ти знайшла, він точно там з'явився не випадково? Не випадково. Дорогою сюди я заїхав у поліцію. І от що з'ясувалось. На цього Кондрашова Сергія Петровича в них нічогеньке досьє. На початку 90-х він був відомим шахраєм та аферистом. А де він зараз, цей Кондрашов? В тому та й річ. Він втік з-під слідства. І зник. І з того часу його ім'я ніде не випливало. Тобто залишається питання, як паспорт цього шахрая з'явився у тій квартирі. Ну що, мої дорогі колеги? Опять без Віолетки отдуваєтесь. А де вона зараз? Віолета! Віолета, де? А я знаю! Вона із себе велику звізду зображає, а? Що там у неї? Ну, здається, знову зйомки. Ну, понятно. Лічна гримерка. Лічний гример. Що там ще їй обіцяли? Нібито обіцяли особистого асистента і службову машину. Звісно. Парочку рабов для великої звізди. Віра Іванівна, я, звичайно, розумію, що трішки попліткувати – це святе, але Біолетту там поважають, цінують, і їй там подобається. Давайте просто порадіємо за людину і все. Ні, я... Подождіть, ви що хочете сказати? Ми що, її тут не цінували, ні? Особливо ви так. Просто виходить така інтересна схема. На нас, значить, можна забити. Ні, не то, що я б за нею сильно крепко скучала. Ну, де мене зараз, а? Тепленьке місце получила під великим софітом. Зв'язний хвост розпушила і немає. А ми тут всім скопом за нею віддуваємося. Віра Іванівна, ми працюємо. А все-таки, знаєте, інтересно якось в житті все виходить. Таке совпадіння. У мене там, де чоловік похований на кладбищі, прямо рядышком могилка, де похована людина от з точно такою самою фамілією, ім'я по батькові, от даже дата рождения та сама. Тільки той зовсім дитиною був, 12 років. Ви дали мені неправильні дані. Інакше виходить, що він мав померти не рік тому, а ще у дитинстві. А може це зовсім мене збіг? А Женя, там у досьє є фото Кондрашова? Так, хвилинку. Чекай, це виходить, що дід Василь і цей Кондрашов – це одна і та ж людина? Ні, ну похожі. Угу. Так, Софія, слухаю. Так, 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 я зрозумів. Заспокойтеся, не хвилюйтеся. Ми негайно до вас приїдемо. Софія знову бачила свого сина. Женя негайно виїхав до подружжя Ломачевських. Софія ще не оговталася від шоку. Заледве могла говорити. Де ви бачили Михайлика? Тут? Ні, у будинку свекра, там, де він зник. Вона знов туди пішла. Соня, я просив тебе туди не ходити. Чому тебе знов туди понесло, ще й серед ночі? Але ж він мене покликав. Софія запевняла. Голос хлопчика завів її просто в будинок. Мамо! Мамо! А далі вона побачила і його самого. Мені боляче, мені погано. Він вмирає. Ви розумієте, він вмирає. Ви ж обіцяли допомогти, треба щось робити, ну. Ми обов'язково допоможемо. Просто я вас обох прошу бути максимально відвертими із нами. Віктор, чому ви приховали те, що ваш батько був не тим, за кого себе видавав?
Так не батько, відчим. І так, я знав про це. Але яке це має значення? Будь-яка дрібна інформація може мати значення. Тим більше та, що ваш батько був професійним шахраєм і аферистом. Натякайте на те, що він тільки вдавав себе екстрасенса, дурив усіх. В цьому я дуже сумніваюся. Я, як і ви, не дуже вірю в ту містику і намагався якомога далі триматися від всіх його екстрасенських штук, але він вірив в це. Чому ви так думаєте? З ним дещо сталося. Перед тим, як він змінив ім'я і одружився з мамою. Що сталося саме, я не знаю, але це дуже його змінило. І про Михайлика він казав, що в нього є дар, і намагався тримати коло себе і вчити. А звідки це у вас? Ви це купили? Чи самі зробили? Минулого разу я цього не бачив. Самі. Це у Віті таке хобі. Він робить меблі, щоб заспокоїтися. А що? А це часом не граб? Пропустимо, і що? Тоді поясніть мені, будь ласка, яким чином стружка цього дерева опинилася в квартирі вашого відчима? Ви ж туди не ходите? Так, не ходжу. Ходив один раз. Я теж хотів побачити сина, але він до мене так і не прийшов. З самого ранку Марина вирішила ще раз оглянути зруйнований вибухом будинок. Можливо, поява Михайлика вночі лишила нові сліди. У результаті пошуку моя помічниця знайшла якусь деталь, якої раніше там не було. Аж раптом за спиною Марини хтось швидко пробіг. Моя помічниця щодуху кинулася за невідомим втікачем. За кілька секунд Марина побачила жінку. Ту саму, яку помітила днями під час розмови з Галиною. Стійте! Втікачка, яка вкотре стежила за Мариною, зникла в тому ж будинку, в якому жила екстрасенс Алевтина. Марина, доброго дня. Ви до мене знову? Доброго. Ні, цього разу, на жаль, ні. Скажіть, будь ласка, ви часом не знаєте, хто ця жінка щойно забігла? Ну, чого ж не знаю. Звичайно, знаю, це Зоряна. Бідолашна жінка, у неї таке горе. Кілька років тому у неї дитинку машина збила. І вона почала втрачати глузд. Але вона така тиха, переважно знаходиться вдома. А вам вона навіщо? Поки що не знаю. Тобто за тобою спостерігала жінка, яка теж втратила дитину? Так. А що вона хотіла? Ти до неї заходила? Ну, я намагалася, але вона мені не відчинила двері. До речі, знайшла в квартирі діда Василя ось це для тебе. Але Алевтина сказала, що він не любив сучасну техніку. Навіть телевізор у нього був старий, ламповий. А це, я так розумію, частина якогось сучасного обладнання. Дивіться, тут є серійний номер. З'ясуємо, що до чого. Угу. Але спочатку давайте передивимося записи з камер. Ти знайшов щось цікаве? Так. Схоже, Софія казала правду. Все так і відбувалося, як вона розповіла. Ну, може сказати, що це точно не галюцинації і не масовий психоз. А на інших камерах, в інший час, щось є? Людей було чимало. Та сама Алевтина крутилася біля будинку разів зо три. Але нічого підозрілого. Ну, ти ж не хочеш сказати, що це справді астральне тіло хлопчика? Я знаю одне. Дитина досі жива. І запис це доводить. Дивись. Дверний отвір тут цілком стандартний і точно такий, як у Софії і Віктора вдома. От тільки хлопчик мінімум сантиметрів на 10 вищий за ту позначку, яку зробили перед самим його зникненням. Він виріс? Очевидно. Усе ж таки рік минув. Ти думаєш, він насправді увесь цей час виживав у тому колекторі? І його астральна проекція теж додала в зрості? Не знаю. Я кажу тільки те, що бачу. Мені все це не подобається. Жень,
переглянь кожну секунду цього відео. Можливо, знайдеш щось іще. Марина, ну це вже не в службу, а в дружбу. Можеш заїхати до Віолетти на майданчик. Вона обіцяла зробити гороскопи Софії та Віктора, бо дуже багато вони чого приховують. Але зараз не відповідає на дзвінки. Так, заїду. Мені навіть самій цікаво, що там у неї відбувається. Дякую. Доброго дня, я перепрошую. Скажіть, будь ласка, а де гримерка телеведучої? Ну, там ціла куча людей. Посмотрите. Ну, там така скажу. Білявка висока, красива. Посмотрите. Я перепрошую, а де гримерка Віолетти Небесної? Кого? Ведичний астролог. Ну, така, знаєте, ефектна білявка. А, ясно. Пройдіть туди далі, будь ласка. Дякую. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Марина, привіт. А що ти тут робиш? Андрій вам не може додзвонитися. А, так. Знаєш, сьогодні стільки роботи. У моїй гримерці ремонт. Тому я тут, так би мовити, тимчасово. Звичайно. І асистентка захворіла. Такий день. Я розумію. Так. Ви зробили те, що вас просив Андрій? Ну, звичайно. Прошу. Дякую. Дитина в опасності. А ви Марину посилаєте. Куди? Куди ви її гоните? До прогульщиці? Віра Іванівна, ви не можете не погодитись, що допомога Віолетти часто буває дуже доречною. Як і ваша, між іншим. А ви тільки не треба нас сравнювати. Тому що я і денно, і ношно тут, як пчолка, можу. А вона де? І що за нею тепер бігати, ага? Якщо людина шахрай, то це на все життя. Це ти про діда зниклого хлопчика? Так. Бо він зовсім не такий противник технології, яким намагався нам здаватись. Те, що знайшла Марина сьогодні в його квартирі, це уламки проєктора. Я щойно їздив туди і знайшов сліди кріплення на одвірку. Розумієш? І до чого ти ведеш? Я розгадав таємницю астрального духа. Дивіться, до одвірку чіпляли прозорий екран, на який транслювали зображення з проєктора. Приблизно якось тут. Погляньте. Боже, Боже, а? Це ж надо, до чого люди можуть додуматися, а? Ну, добре. Астральне тіло – це трюк. А як бути самим хлопчиком? Як ти сьогодні сам помітив, він добряче виріс. Я не думаю, що він це робив під завалами у колекторі. Тоді де? Ні в прийомних батьків, ні в рідного батька, ні в сусідки його немає. Скрізь стоять наші камери. На записах я б його побачив. Та й взагалі, навіщо його ховати? Слухайте, хлопці, а вдруг це зробила якась сумасшедша? А що, сплошь і рядом зараз таке твориться? Ви пам'ятаєте, зовсім недавно в Києві одна жінка з чоловіком в дитячому садику, між прочим, вкрала дитинку. А чого? Бо своя дитинка померла. Ні, ну по кожному каналу показували. Божевільно. Не дарма ж вона сьогодні стежила за Мариною. Гадаю, що цій божевільній вистачило розуму. Усе це так обставити? Давай спочатку знайдемо дитину, потім з'ясуємо. Галина Пустовіт стверджує, зниклий рік тому хлопчик Михайлик може бути живим. Тіло дитини не знайшли й досі. А його астральний дух приходить до батьків та сусідів і благає про допомогу. Ми дізналися, що Михайлик всиновлений, а його покійний дідусь – відомий шахрай. Жінка, що стежила за Мариною, виявилася сусідкою Алевтини. Кілька років тому вона втратила дитину і збожеволіла. То що замислила ця божевільна? І хто насправді стоїть за зникненням Михайлика? Ми вже за крок до фіналу цієї недитячої історії.
Разом з Женею ми читували біля будинку жінки, яка кілька років тому втратила дитину і яка чомусь стежила за нашою Мариною. Слухай, може треба було все ж таки викликати поліцію і обшукати її квартиру? А які в нас підстави? Самі підозри? Ти не хвилюйся, я трішки пришвидшив події. Я обзвонив усіх наших фігурантів, сказав, що поява Михайлика мене неабияк здивувала, і я майже готовий виділити чималу суму грошей на його пошуки. Подивимось, хто на це клюне. Тож ти думаєш, що справа все ж таки у грошах? Ну, чому б ні? Мотив старий як світ. Уже за мить двері під'їзду відчинилися, і звідти вийшла незнайомка з хлопчиком. Привіт! Привіт! Я так розумію, щасливий порятунок Михайлика все-таки відбувся? Не треба тікати. Софія? Ну чого ти такий здивований? Так? А кому би ще старий шахрай передав секрети своєї майстерності, як не сина? До того ж, банківські картки оформлені на неї і на Віктора. Правда, Софія? Мій хлопчик! Він мій! Він! Це моя дитина! Це моя дитина! Це моя дитина! Отже, після вибуху наляканого і травмованого Михайлика знайшла божевільна сусідка, яка першою з'явилася на місці трагедії. Вона втратила власну дитину і сприйняла те, що сталося, як подарунок долі. Тому забрала хлопчика раніше, ніж зібралися інші свідки. Зоряна нікуди не випускала хлопчика. Тримала його вдома. Але з часом, коли її психіка стабілізувалася, почуття провини взяло гору. І жінка розповіла про все прийомним батькам Михайлика. Проте вони сприйняли ситуацію по-своєму і вирішили нею скористатися. Ще за життя відчим і справді поділився з Віктором деякими секретами. Але остаточний план у подружжя сформувався після випадкової зустрічі Софії з Галиною, яка розказала про свої моторошні сни. Софія та Віктор вирішили цим скористатися. Вони застосували трюк діда Василя з прозорим екраном та проєктором. А для кращого ефекту використали ще й самого хлопчика. Дитині вони сказали, що це просто гра. І влаштували справжнє шоу, переконуючи усіх довкола, що їхній син у небезпеці і його треба рятувати. А для цього потрібно якомога більше грошей. Уміло маніпулюючи Алевтиною, подружжя переклало всю ініціативу на неї. Софія і Віктор залишалися у тіні, час від часу підігріваючи інтерес людей до цієї справи. А коли Галина звернулася до нас, хитра пара вирішила скористатися і нами, як безкоштовною рекламою. Жахливі сни Галини і голос, який вона чула, були наслідком перевтоми та результатом докоїв сумління за неврятовану рік тому дитину. Вдавати, що їхня дитина зникла, аби на цьому нажитися. Ні, ну це просто в голові не вкладається. Я сподіваюся, що вони не скоро вийдуть з в'язниці. Так, звинувачення у шахрайстві вже висунуто. Чудово. Боже мій. Кого я бачу? Мама моя дорогая, так ви ж нас все-таки ощасливили своїм появленням. А я не зрозуміла. А що означає «ощасливили»? Віра Іванівна, я, між іншим, частина цієї команди. Звісно. І незважаючи на те, що я не весь свій час віддавала цій справі, я все ж таки перша вказала на те, що хлопчик живий. Та ви що? І сказала, що його дідусь не той, за кого себе видає. І це дуже допомогло справі. І хлопчик Михайлик, до речі, зараз у безпеці. Кстати, Андрюша, я надію, що дитина не зети сумасшедшою. Ну, звичайно, ні. Зоряна зараз на лікуванні, а Михайлика взяла сусідкою рідного батька Тамара. Схоже, жінка просто прикипіла до цього хлопчика серцем. Я дуже рада, що ми змогли допомогти цій дитині. Ну, звісно, ну як би ми без вас? Ну, Вєрєта, ми без вас. Куди ж ми без вас? Куди б ми ділися?
Кстати, коли вже там відрихтують вашу гримерку, а? Скоро? Скоро, Віра Іванівна. Угу. І этого лічного водителя з лічною машиною теж скоро виділять, ага? Машина мене вже чекає. Та ви що? І знаєте чому? Чому? Тому що мій внесок в рейтинг каналу на це заслуговує. Боже. А вам, люба Віра Іванівна, я раджу менше заздрити. Та... Андрію? Якщо вам ще знадобиться моя допомога, ви знаєте, де мене знайти. Всього найкращого, Віолетта. Навзаєм. Прямо біжу, падаю, ямки рию, коленки пачкаю. Жень, скажи чесно, а з хлопчиком точно все добре? Так, все буде добре, він вже одужує. Оце саме головне.